Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про очі. Як відомо, зір – це найцінніший дар, подарований нам природою і Богом, але трапляється так, що дитина народжується і вже має певні вади із зором. Таких, за даними Всесвітньої організації здоров'я, 19 мільйонів у світі. Але те, що дитина народжується із якимись порушеннями, не означає, що сучасна медицина нічого з цим не може зробити. Отже, про вроджені вади зору, а головне про те, як з ними справляються сучасні українські дитячі офтальмологи, про це будемо говорити сьогодні у програмі «Лікар знає». Вітайте гостя студії, це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергій. Доброго дня. Як завжди нагадаю, де наші слухачі, глядачі можуть з вами особисто зустрітися, проконсультуватися, і не лише з вами, а й з іншими кваліфікованими лікарями, офтальмологами, оптометристами. Будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі клінік». Це завжди якісна офтальмологічна допомога. Отже, як звернутися? Найперше, занотовуйте телефон 0800 333 707, ну або приходьте на вулицю Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, отже, вроджені вади зору. Пропоную почати із найменших. Найменшими у нас народжуються передчасно народжені дітки і дуже часто мають офтальмологічні проблеми, зокрема, ретинопатія недоношених. Звичайно. Тобто в нас в пологових будинках, неонатологічних центрах є півставки офтальмолога. А якщо нема, то зараз дуже легко ввести, це не проблема. Головне, щоб був дитячий офтальмолог, який розуміється, або ретинолог, який розуміється в очному дні. Проблема в тому, що дитина народжується вагою менше 1,5 кілограми. І розумієте, в цієї дитини яке око? Наприклад, ми робили лазер дитині, якій було 850 грамів. Розумієте, що це? Ну, котеня народжується таке ж теж малесеньке. Але яке там око? І от в цьому оці треба розгледіти всі структури очного дна. І для цього потрібне спеціальне обладнання. Тобто це спеціальний офтальмоскоп і ретинальна камера. В Європі є стандарт, що цим займається не лікар-офтальмолог, а медсестра пологового будинку, неонатологічного центру. Якщо дитина народилася недоношеною, їй роблять сканування в 8 позиціях ока і пересилають в центр ретинопатії недоношених дітей. Якщо лікар аналізує і бачить, що підходить та стадія, коли потрібно робити лазер, роблять тоді лазер. Якщо ретинопатія, можливо, бути, вона й сама проходить. Тобто за нею треба просто поспостерігати. І в нас, наприклад, в Україні таких ретинопатій, лазерних втручань проводиться близько 450. І тільки 50 дітей оперуються вже вітроретинальним способом. А 400 роблять просто лазерну коагуляцію, і цей процес йде на регрес. Тобто ці дітки виздоровлюють. І тільки із 450, тільки 50 мають проблеми. Не через те, або пропустили, або більше всього, або така агресивна стадія ретинопатії. І от важливо, що 20 років тому назад Україна, я представляв тоді ту делегацію, ми їздили в Всесвітню організацію охорони здоров'я, вона проводила засідання в Чехії, і піднімалися проблеми інвалідності з дитинства. І на той час, 20 років тому назад, нас навіть не було в статистиці медичній ретинопатії недоношених дітей в той час, коли вже 10 років було в світі. І ми зробили це, розумієте? Ми навчили педіатрів, навчили неонатологів, навчили офтальмологів, які займаються цим, бачити оцю ретинопатію. Це називається, Всесвітня організація називає, це була програма «ЗІР-2020», і це була боротьба зі сліпотою, якої можна уникнути.
Тобто своєчасна діагностика і можна уникнути. Я вам можу сказати, за 20 років у нас зменшилося в два рази інвалідність по ретинопатії недоношених дітей, дякуючи інформації, професійності і своєчасності. Тобто є протокол. І якщо по протоколу, то практично, навіть якщо дітки залишаються сліпими при ретинопатії недоношених, от Юрій Вікторович Барінов оперує в Ахмадиті, це наш професор кафедри цих діток, то от у нас є відео. Дитина, так, вона інвалід, але вона зрячий інвалід. Відкриваються двері, дитина бачить, куди йти. Ну, можливо, це боляче для когось чути, але для нас, лікарів, розуміючи тяжкість захворювання, це дуже хороший результат також. Так що ви підняли якраз проблему, яка була весь час основною причиною інвалідності, бо це практично вроджена патологія. А вроджена до вродженої, далі що йде? Вроджена катаракта, вона частіше генетично обумовлена. Якщо в сім'ї є катаракта, частіше вроджена катаракта, це таке сімейне захворювання. Якщо багато дітей, то, наприклад, там шістьох дітей, де знаю, в одній сім'ї троє мають катаракту. Але так як перше дитя мало катаракту і своєчасно до нас приїхали, і ми прооперували дитину в 3 місяці, то ця дитина бачила і бачить, і потім поставили штучний кришталик, то мама про це знала і через те своєчасно оглядали наступних дітей, як тільки знаходили, також оперували. А дивіться, от я трішечки отут хочу уточнити про генетично обумовлену катаракта, генетично обумовлена хвороба. Ми ж з вами не раз говорили, що катаракта – це хвороба літніх людей. І ніхто з нас не застрахований від того, ну, що після 60 умовно, так, це може з'явитися. А це буває і генетично обумовлено? Це генетично обумовлено взагалі, тому що тих людей, в яких виникає катаракта, проводили з наукового дослідження. У нас є доктор, він кандидат медичних наук, відомий хірург Юрій Биць. Він захищав дисертацію саме по генетичній обумовленості при дорослій катаракті, при віковій катаракті. І це вже доказано, що є ген, який впливає на розвиток катаракти. Одні ж люди доживають до смерті без катаракти, а в половина людей є катаракта. Через те, це дійсно, якби ми проводили своєчасно генетичні дослідження, вони просто дорогі, ці дослідження, і не завжди доступні, розумієте? Якщо б ми проводили своєчасно, ми б багато могли патологій попередити. Наприклад, глаукома. Також є дослідження, наприклад, Любов Денісюк, про те, що це також обумовлене захворювання і можна прямо з дитинства визначитися. У нас, згідно наказу, ще ж немає в дитини глаукоми, так? Але вона вже обумовлена. Що потрібно перевіряти людей на глаукому в 40 років. А якщо ми зробили генетичні дослідження і цей ген вже знайшли, поломаний, змінений, то практично вже треба кожного року обстежувати цю дитину у випадку якоїсь гіпертензії. Якщо раніше почнемо лікувати, то ця дитина не осліпне, коли доросте до дорослого віку. Через те, повірте мені, генетичні захворювання практично всі. Просто я вже змирилася з тим, що короткозорість це генетично, і пишаюся всім, розповідаю, що мої діти в окулярах не тому, що вони довго в гаджетах сидять, а тому, що це генетика, і я їм це передала. Це простий приклад. Наприклад, от у мене я і сестра. У мене всі хвороби, які в мами, у сестри всі хвороби, які в батька. То звідки вони? Де від сусіда? Тобто, а ви ж знаєте, гени? Що я 11-та дитина, і проблеми зором тільки у мене. Ну, ви розумієте, виснажений організм матері. Ні, але потім, коли ви розповіли мені, що це генетично, то я стала копатися, і дядько мій дуже поганий зір мав. Ну, прям, я не знаю, мінус скільки, але страшенно поганий. Десь воно так і є. Особливо, дивіться, це генетична оця короткозорість, про яку ви говорите. Мені подобається на прийомі, коли приходить мама. Мама приходить дуже схвильована завжди, дуже. І каже фразу: я не знаю, в кого дитина, звідки це. Звідки це взяли? Телефон, це телевізор, це при тому всьому, що мама сидить в окулярах. І тут я починаю розповідати. Ви знаєте, ваша дитина ні в чому не винувата. Мова йде про те, що дитині можна, наприклад, те-то. Да. І я завжди дітям дозволяю те, що не шкодить. Ну, реально не шкодить. Є, знаєте, роздуті речі,
коли кажуть, що там телефон, основна причина, та не стало більше інвалідів по зору від телефону. Люди добрі, що за дурниці такі? Цей міф вже розвіяний, тому що є дослідження багатьох клінік, і австралійські дослідники показали, вони наблюдали, спостерігали за від народження за дітьми до дорослого віку, і вже в 21 рік вони 21 рік спостерігали, доказали, що не впливає телефон на прогресування. Він впливає на втому зорову, всього-навсього, для цього є режим. Я ще хочу повернутися до ось цих генетичних тестів, про які ви говорили. От ви сказали, що це не дешеві тести, але роблять же їх в Україні? Роблять, звичайно. У нас при Ахмадиті є велика лабораторія і роблять. Просто є такі рідкісні морфанні захворювання, коли посилаються дослідження в Німеччину, в Америку і таке інше. Вони просто трошки дорого коштують, і це, якщо планувати, то держава може це проплатити. Але це може коштувати там від 1000 євро до 10 тисяч євро і більше. Наприклад, можна, якщо в сім'ї є проблема з зором, так, і вона генетично обумовлена, то дитину, яку роблять в пробірці, так, тобто вибирають саме запліднену яйцеклітину здорову, розумієте, і імплантують. І таким чином можна перервати оцей ланцюг генетично обумовлених і генетичних захворювань. Mm-hmm. Це дуже просто робиться, вже робиться. Це робиться, ну, я не хочу казати, в одній з приватних клінік гінекологічних в Україні. І це співпраця нашої Олени, пам'ятаєте, в нас була Олена Савіна, вона офтальмогенетик, тому що вона виграла грант і була в одному з відомих американських закладів, пройшла стажування, і вона знає, як боротися з... Якщо народилася в сім'ї одна дитина, інвалід, так? Сім'я боїться ще народжувати, тому що, можливо, буде проблема. Ні, не потрібно. Потрібна повноцінна діагностика. І можна так зробити, що наступна дитина, якщо навіть і планувалась проблематична, можна зробити її здоровою. Це однозначно на сьогодні генетичні дослідження пішли набагато вперед. І та просто... все, не тільки генетичні, все пішло, вся медицина пішла на багато. Звичайно, і це ми можемо робити, так, ми можемо робити. Та ж сама косоокість, яку, наприклад, я дуже люблю косоокість. Чому? Ну, тому що вона дуже об'єктивна операція. Сьогодні робив хлопчику 12 років в тих же очах косоокість. І, знаєте, в 12 років, і шкода, що в 12 років. Чому раніше не звертались батьки, ви запитали? Правильно. Мама, між іншим, мама журналіст. І ми з нею переговорили, вона сказала, ну не так дуже косило, ну не було часу, не було якихось можливостей чи ще чогось. У нас косоокість може оперуватися в Ахмадиті, тобто немає ніяких проблем. В приватних всіх клініках ми оперуємо. І мені подобається тим, що головне тут розібратися з цією патологією. Головне визначитися будова ока, далекозоркість, астигматизм, близорукість. Потім ми коригуємо цю аметропію в окулярах. І якщо в дитини косоокість без окулярів, і коли ми одягаємо окуляри, то зникає косоокість. Це дуже хороша для нас перспективна косоокість для хірургічного втручання. Це говорить про те, якщо ми прооперуємо, то очки будуть стояти рівно. Або, можливо, не будемо оперувати десь 30%. Разом з тим появилися призми у нас вітчизняні. Їх виробляє державна установа. Це Інститут проблем реєстрації інформації академіка Петрова Великої академії наук України. І там роблять призми, мікропризми. Це винахід наших вчених. Я входжу в ту групу 9 людей, які винайшли ці призми. І що ми робимо призмами при косоокості? От дивіться, дитина косить, одягаємо окуляри, залишається ще кут невеличкий. І ми призмочками, то зі спеціальні такі призми наклеюються, ми вирівнюємо око. І обидва ока дивляться паралельно. Прямо на окуляри наклеюються? На окуляри. Прямо спеціально ультразвуком наклеюються на окуляри. І дитина дивиться на нас, як здорова дитина. Тобто ми моделюємо дитині здоровий об'єм зору. І таким чином ми можемо так зробити, що з'єднуються два образи в один. Тому що було двоєння, а тут ми
хочемо зробити стереоскопічний зір. І для цього треба підготувати пацієнта. Знову таки, якщо ми одягаємо призматичні окуляри, в 28-30% дітей не потребують оперативного втручання. Була дуже висока така висока керівниця в Верховній Раді, і мені прислала свою знайому з дитиною. І прислала, от, пожалуйста, зроби, будь ласка, дитині операцію. Ну, я подивився, призначили призми. І через 2 місяці в дитини вирівнялося око. Я мав проблеми розказати, чому ми не прооперували дитину. Ну, вирівнялося око, тому що ми дитину пролікували. Тому що є призматичні окуляри, є ортоптичне лікування, спеціальне апаратне лікування. І оці 25-30% не виключено, що ваші діти туди попадуть. Ну, для цього потрібно своєчасно діагностуватися. Просто, ну, на жаль, вже в приватні клініки попадають дорослі люди, ті, які... не можуть, ну, ви знаєте, косоуку людину можуть і не взяти на роботу. Чому? Ну, якщо є не косоука людина і косоука, якщо це бізнес, розумієте, то все-таки за собою люди почали дивитися. І не дивлячись на те, що я впевнений, що буде невелике покращення зору, але я впевнений, що я поставив око рівно. Оцьому хлопчику ми поставили сьогодні око рівно з Наталією Миколаївною Алєєвою, тому що в нас хірургічна бригада. І ця дитина задоволена, батьки задоволені. А чому я так кажу? Дитина як проснулась після наркозу, а це через скільки? Через 20 хвилин. В неї рівно стоять очі. Уявляєте стан мами, да? Ну, ми тоді ще звикли до цього, що повинна це наша робота, да, але батьківський стан зовсім інший. А бувають ситуації, коли після лікування і навіть, можливо, хірургічного знову відбувається порушення? Звичайно. Тобто, уявіть собі, косоокість, народжується дитина, і там кут косоокості такий 50 градусів аж зашкалює, тобто аж не видно очка, да, в углу. Що ми робимо, коли народжується з такими речами? Ми вводимо ботулотоксин. Для того, щоб розслабити цей м'яз і очко вийшло, бо якщо око заховане в куточку, тут це в другому, то воно не буде бачити. А якщо ми ввели ботулотоксин, а чому ми вводимо ботулотоксин? Ну, це на 5-9 місяців. Справа в тому, що саме в цей час розвивається око і треба, щоб воно було рівніше. Ми не можемо піти на хірургію, тому що, наприклад, дитині там 3 місяці, м'язи дуже маленькі, ми її прооперуємо, а як будуть розвиватися м'язи, ніхто не знає. Через те краще все-таки зробити ботулотоксин, вивести око, потім підібрати корекцію, тоді зменшиться кут косоокості, а потім вже ортоптичне, пелеоптичне лікування. Тобто косоокість, не мрійте про те, що в один день отак хлоп і вилікується дитина. Ви повинні тільки не прогавити у той момент, як народжується дитина, рівно в рік ви відведіть до офтальмолога, щоб перевірити будову ока. Тому що косоокість сама по собі появляється десь 2,5 роки. І всі батьки кажуть, ой, це просто півень закукурікав, чи там собака налякала, чи ще там щось таке, чи упала дитина. Ні. Просто дитина народилася з лишньою далекозоркістю, тобто плюс. Наприклад, дитина повинна мати там 2,5 роки плюс 3 діоптрії, так? А в дитини їх 6. Тому що око трошки менше і є проблема, можливо, це вродженого характеру трошки дитина, можливо, анатомія така людини, тому що в маленьких людей і далекозоре око. То потрібно обстежити, і якщо в рік ми знайшли лишню далекозоркість, і ми компенсували окулярами, вашої дитини не буде косоокості. А потім далі, що ми робимо? Далі ми ростемо, розвиваємося, дивимося, яка гострота зору. У нас дуже багато апаратного лікування, але найкраще апаратне лікування – це правильний підбір окулярів і контактних лінз. Якщо правильно ми відкоригуємо, дамо можливість максимально бачити, щоб була еметропія, то тоді і не потрібно апаратне лікування. Якщо ми бачимо через місяць-два, що у нас корекція хороша, наче правильна, а зір не покращується, тут ми призначаємо стимулюючу терапію, тобто апаратне лікування. Ну, дитячі офтальмологи дуже цікаві. Я взагалі дитячий офтальмолог за основною спеціальністю, я її дуже люблю. Я би приймав з ранку до ночі дітей,
Старих людей я дуже поважаю, але ж уявіть собі, стару людину треба вислухати. Ну, вислухати не тільки про скарги, а про всю сім'ю, яка проблема і таке інше. І це просто тратиш дуже багато часу. Тут дитина приходить, вона плаче, і нехай собі плаче. Ми закапали капельки, подивилися, обстежили, це займає 15-20 хвилин, і ти отримуєш таке задоволення, тому що це ростучий організм, це є перспектива, розумієте, і... Це дуже важливо. Так, ну і щоб ви розуміли, шановні слухачі і глядачі, жодна дитина не йде від Сергія Олександровича без гостинчика і без купи вражень. Це перевірено, тому от всім раджу. Я завжди запитую, ким будеш, і мене для кожного по спеціальності, що злежить в такому великому червоному кульку. Це правда. Так, я про що ще хотіла запитати. Дивіться, от ви сказали, що в рік відведіть дитину до офтальмолога. А от в період від народження до року, на що звернути увагу? Які проблеми може мама виявити, от прям візуально? Ну, косоокість можна, це зрозуміло. Так. Ось, що ще? На що ще звертати увагу? Є айфон. І є в нас надрукована така робота, Юрій Вікторович Барінов, я, там багато наших авторів. Це була пропозиція європейська. Робити фотографію дитини з відстані 40 сантиметрів і включити на спалах, щоб була червона зіничка. І коли ви сфотографували, і далі ви аналізуєте самі, ви лікар, ви дивитеся. В першу чергу повинні бути спалахи одинакової інтенсивності, червоні рефлекси одинакової інтенсивності. Ви бачите, тут червоніше, а там трошки рожевіше, тобто більше білого там. Значить, різниця є. Що це може бути? Це може бути вроджена катаракта. Якщо вона дуже сильно розвинена, то вона така ж біла, зіничка прямо біла. Якщо в дитини є ретинобластома, це злоякісна пухлина, яка буває в першому з народження, от до року появляється, може пізніше, то колір зіниці буде зелений. Тобто, розумієте, одна буде рожева, наприклад, друга зелена. Ви почули? Біла це катаракта, зелена це пухлина, можливо. Потім косоокість. Ми бачимо, що не по центру рефлекс. Косоокість яка? До носика збіжна, до виска розбіжна. Якщо розбіжна і у вас короткозорість, ну це ваша дитина, тому що в короткозорих дуже часто буває, що непостійна розбіжна косоокість. Можна побачити опущення верхньої повіки. Це птоз. Це також недобре. При народженні в першому півріччі треба вирішити, тому що якщо повіка опущена нижче центру зінички, то центр зору не попадає на очне дно. Нам треба робити термінове оперативне втручання, ми піднімаємо на леватор, і дитина тоді теж бачить добре, нормально. Ну, дуже багато різних речей можуть самі, ну, батьки тепер дуже досвідчені, інтернет, порадитися і таке інше. От приходять батьки, вони вже консультовані, ну, я професор-консультант, так, і оперуючий, то до мене вже приходять складні випадки, і мені цим цікаво. І в нас же ж база кафедри офтальмології післядипломної освіти, в мене завжди два інтерна. У мене дуже класні зараз інтерни. Такі дві чудові лікарки Олександра і Людмила. Тобто, знаєте, вони дуже гарно обстежують дітей. Вони вміють поставити діагноз. Якщо вони на першому році інтернатури можуть поставити діагноз, то далі потрібно тільки, щоб я їх навчив технології, як оперувати і як, скажімо, лікувати дітей. Сергій Олександрович, буквально півтори хвилинки, дуже хочу запитати. Ми з вами якось в кінці травня, здається, вели розмову, і ви розповідали, що має відбутися велика конференція «Своє дитинство треба бачити 2024». Оскільки у нас сьогодні про дитячий зір, то розкажіть про враження, що, бо знаю, що були і міжнародні консультанти. Як все відбулося, і от наскільки дитячі офтальмологи налаштовані на те, що діти будуть бачити своє враження, як військовий час. Планували в театрі оперети, потім нам сказали, що там не буде світла півдня, і ми негайно вирішили другу локацію, готель «Національний», якраз там було світло. Надзвичайно цікаво було. Ми не очікували, скільки людей. Ми планували взагалі 130 людей, тому що у нас в асоціації дитячих офтальмологів 500. Приїхало 260
Розумієте? І ті, хто онлайн реєструвався, приїхали все рівно. Чому? Програму ми виконали дуже сильно. У нас був симпозіум Всесвітньої асоціації педіатричних офтальмологів і стробологів. І було так: думка про косоокість з усіх частин світу. Cool. І в нас була Ізраїль, в нас була Америка, Аргентина. Тобто у нас було дуже багато різних думок і професіоналів. І ще важливо. Нашу асоціацію дитячих офтальмологів прийняли в велику сім'ю, Всесвітню асоціацію дитячих офтальмологів. Ми заслужили це за 24 роки роботи. Дякую вам. Нагадаю, для всіх, хто нас чує, дивиться, звертайтеся, будь ласка, за професійною офтальмологічною допомогою в центр Очі Клінік 0800-333-707 або приходьте Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, надзвичайно дякую за важливу розмову. Завжди раді вас бачити. Сергій Рико, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.